Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, з вами Тернопільська погода. Ще один варіант піджака, який точно заслуговує на вашу увагу та місце у гардеробі – це вкорочений піджак. Усім прихильницям штанів або спідниць з високою посадкою обов'язково раджу придивитися до вкороченого піджака. Адже така модель підкреслює талію, робить її візуально вужчою та має набагато цікавіший вигляд від уже звичних оверсайз-жакетів. У п'ятницю, 20 серпня, по області доволі хмарно. Сонце визиратиме за хмар вкрай рідко, а температура повітря впродовж доби коливатиметься в межах 14-24 градусів тепла. В Тернополі хмарно з проясненнями протягом усього дня. Температура вночі 12-15, вдень 16-22 градуси тепла. Нехай п'ятниця пройде легко. Зустрінемося вже завтра на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».